Доброго вечора, шановні українці! Доповідаю про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 7 квітня 2022 року. Всього за сьогодні евакуйовано 4676 людей. По гуманітарних коридорах з Маріуполя та Бердянська за сьогодні на власному транспорті та автобусах для евакуації до Запоріжжя доїхало 3256 людей. З них з Маріуполя 1205 людей. 2050 людей доїхали з міст Запорізької області – Пологи, Васильівка, Бердянськ та Мелітополь. Сьогодні до міста Мелітополь доїде колона з 9 автобусів для евакуації. Автобусами також буде доставлена гуманітарна допомога. Завтра зранку планується відправка автобусів в напрямку Запоріжжя. Місце збору людей – вулиця Івана Алексєєва, 12, пожежна частина, 10. Також два автобуси для евакуації сьогодні доїхали до міста Токмак. Виїзд автобусів планується завтра зранку. Місце зборів – вулиця Шевченка, 5. Завтра зранку також з міста Запоріжжя будуть направлені автобуси для евакуації людей з міста Бердянськ. З міст Лисичанськ, Северодонецьк, Рубіжне та Кремінна в Луганській області сьогодні вдалося евакуюватись 1420 людей. Завтра продовжимо працювати по гуманітарному коридору для Маріуполя і заблокованих міст Запорізької області, а також для евакуації людей з міст Луганської області. Бережіть себе і рідну нашу неньку Україну. Вона у нас одна. До завтра!